Крижана кірка, яка ще вчора добряче полоскотала нерви вінничанам, сьогодні розтанула разом із мінусом на вуличних термометрах. Все добре, не падає. Про слизький настил на тротуарах нагадує хіба про ту ж ледна суміш на асфальті. Всі підприємства підрядні були задіяні в посипковим матеріалом. Загалом витратили біля 100 тонн протилежних матеріалів. Також ми приміняли застосування рапи на вулицях. Розпочали роботи фактично до 3 годин вночі і процедували повністю до ранку. І, в принципі, всі роботи завершено на сьогоднішній час. Таким чином, комунальні служби впоралися. У департаменті комунального господарства впевнено кажуть, посипання зробило свою справу. Щоб суміш подіяла, треба час. І результат, що називається, на лице, а точніше, на тротуарах. Нормально. Нема цього, не слизько. Та чисто, нормально, хорошо, очень. Молодці. Молодці і працівники травмпункту. Ще вчора в коридорі не було видно кінця черги. За день отримали меддопомогу – 70 людей. Сьогодні в лікарню звернулось 49 травмованих. Більша половина із них – із вчорашніми забоями. Травми вінничан фіксує муніципальна варта. З'ясовують небезпечну ділянку та їдуть усувати проблему. А щоб унебезпечити себе на дорозі, водії продовжують перевзувати авто. Найгарячіше було вчора, коли був гололід. А сьогодні вже все, вже сьогодні не настільки активно. Чекають снігу. Є, що буде ще третя хвиля, однозначно. Але розслаблятися ще зарано. До України йде потепління, але синоптики застерігають, ожеледиця ще може завітати у місто. Ірина Корж, Володимир Гірявенко, новини, телеканал «Віта».